Депутати вирішили, Слов'янську не потрібна 14-та школа. Вони одноголосно віддали її будівлю на приватизацію. Зашкодити цьому рішенню намагалися лише поодинокі народні обранці, та не судилося. Якщо дуже захотіть, то можна знайти. В чому вопрос? Я не поняла, в чому вопрос? Ми зараз голосуємо. Ви совісті людей. Щоб комітет був направлений по голосуванню, а школа на Словкурорті потрібна, і дитячий садок не завадив би. Та замість захисту своїх інтересів містяни знову отримали обіцянки. Дитячий садок на курорті буде. Школа, начальна школа, дитячий сад на курорті буде. Я розумію, що ця школа ремонтувалася довгі роки за счет средств родителей, школьників. І окна вставлялись, і криші ремонтувалися, і класи, і косметичний ремонт. І от коли сьогодні говорять, що там десь 110 чи 108 тисяч вложено в ремонт, звісно, ну, бере... Ну, такое вот нехорошее ощущение, что действительно часть людей смотрит, чтобы можно было по дешевке себе в личный карман положить. Это очень плохо. Не були сприйняті й пропозиції Віри Кубриченко щодо одноразової виплати ветеранам війни по 1000 гривень. Аргументувала не лише внесенням додаткових змін до міського бюджету, а й недоцільністю. Ця тисяча збільшить доходи ветеранів, що у свою чергу потягне відмову у субсидії та на отриманні інших пільг. Не захотіли депутати приймати і пропоноване звернення до керівництва України щодо підтримки вояк УПА владою Львівщини. Та слов'янським депутатам без цього є чим гордитися. Згідно їхнім сподіванням, прогнозам та сьогоднішнім рішенням, наше місто цього року стане справжнім раєм, бо Слов'янськ отримає настільки багато грошей, що матиме змогу віддати Словміськводоканалу за приблизними підрахунками не менше 16,5 мільйонів гривень на усілякі підтримки, програми, розробку документації, реконструкції та капітальні ремонти. І все це з міського бюджету та міських програм. 25 лютого було прийнято ще одне судьбоносне рішення. Тепер з бюджету можна законно взяти 35 тисяч гривень на ремонт каналізаційного колектору по провулку Комсомоль. Немало, потому что оставшиеся деньги, остальную сумму денег в размере 2,9 миллиона выделяет область, областной бюджет. Поэтому денег на ремонт переулка Комсомольского мы надеемся, что хватит вполне. Оптимізму море. Сподіваємося, що на краще. А ще сесія пристала на пропозицію депутата Олени Задорожньої про присвоєння дитячій лікарні імені Сергія Івановича Оковитого та проситиме про це обласну раду та Кабінет міністрів.